Війна зараз інша. Це війна, де мають ключові або нові функції дрони, включно з FPV-дронами, і РЕП. РЕП – це те, що сьогодні чекають в кожному підрозділі. Це сьогодні вже не є засіб РЕБу. От офіційно по натівській класифікації – це вже сайбер-атак, засіб кібернетичної атаки. Наша команда передає першу партію в 5 виробів, і сьогодні вже буде проведена підготовка для отримання БР-ки і висування для того, що ми вже офіційно передали це безпосередньо в полосі бойових дій. Ми підрозділ, який вже 2 роки успішно виконує бойові спеціальні завдання на усій лінії бойового зіткнення. І сьогодні отримаємо нові, більш потужні, більш модифіковані комплекси, за допомогою яких будемо працювати. Вони забезпечені і засобами живлення. Ми передаємо автомобілі, це штаб управління. На всю першу партію буде 3 штаби управління, тому що вони будуть розташовані на різних ділянках фронту. Наші колеги вже застосовують даний виріб в тестовому режимі на одному з напрямків лінії бойового зіткнення і досить схвальні відгуки. Далеко за 100 кілометрів ми будемо протидіяти росіянам нашими кіберзахистом. Хочу подякувати нашу команду і, саме головне, виробників. Нам це вдалося. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!